У Бельгії вийшла друком книжка зі свідченнями українських біженців. Її написав місцевий письменник Алан Ван Клостер. У збірці історії 16 українців, які після початку повномасштабного вторгнення росіян знайшли прихисток у Бельгії. З героями книжки на презентації у Брюсселі поспілкувалася і наша Ірина Іванова. Восьмирічна Аня гортає книжку бельгійського письменника «Відліт лелеки» про українських біженців. На одній зі світлин упізнає себе. Ані не було ще й 7 років, коли їй з мамою довелося втікати від війни в Україні. Дорогу до Бельгії дівчинка добре запам'ятала. Тепер має ще й книжку про це. Тут усі гарні і не дуже гарні події, які були, коли я їхала у Бельгію. Це було захоплююче, та оцей момент був не дуже. Я дуже хотіла спати і була втомлена. Довга і небезпечна мандрівка залишилась у пам'яті дівчинки з захопливим спогадом завдяки мамі Аліні. Вона представила доньці їхні випробування як квест. Ідею про те, як уберегти дитячу психіку від травмування, Аліна запозичила з фільму Роберто Беніньї «Життя прекрасне», де головний герой Гвідо у Другу світову потрапив з сином до концтабору. Нові реалії він представив дитині у вигляді гри, яку малюк повірив і всі випробування сприймав жартома. Так і для маленької Ані виснажлива дорога, піший перехід через кордон уночі. Холод, від якого її рятували, загорнувши звичайну ковдру, перетворилися на завдання у квесті. В кінці я пам'ятаю, як ми вже стомлені, я вся в сльозах, ми проходимо словацьку картину, а вона отримує від волонтерів кіндер, кричить: «Мама, я отримала кіндер, я пройшла квест». Про своє життя в Бельгії Аліна розповіла письменнику Алану Ван Клостеру. Він давно пише про Україну, має друзів серед українців, а після початку вторгнення почав допомагати біженцям. Так у нього виникла ідея зафіксувати їхні спогади та історії про життя на чужині у книжці. Фактично, це задокументовані свідчення 16 українців, поєднані з історією особистого знайомства з автором. Звісно, я написав цю книжку для бельгійських читачів, але також і для того, щоб дати біженцям голос і передати їм їхню історію, бо через 20-30 років вона, записана у книжці, буде дуже важливою для них, їхніх дітей та онуків. Історії у книжці різняться. Серед них є спогади про життя в окупації, про втечу від смерті в останню мить, про складнощі з переїздом, пошук даху над головою, розлуку з рідними, втрату соціального статусу, відсутність підтримки та адаптацію. Дехто з героїв уже повернувся в Україну. У мене дуже змішані відчуття. Насправді, в мене не мало би бути приводу написати цю книжку. Війни не мало бути. З іншого боку, я щасливий, що можу дати біженцям цю книжку, але про щастя складно говорити під час війни. Для мене це теж дуже особиста збірка, дуже емоційна. Це вже 10-та моя книжка, яка вийшла друком, але вперше у книжці є і моя особиста історія. Ілюстраторкою стала українська біженка Ольга. Малювання завжди було її хобі, а в еміграції допомагає долати складні емоції. Одна з робіт про надію. Машина з увімкненими фарами вибирається з темного лісу. Алану робота Ольги сподобалась. Моя картина називається «Подорож до світла». Тому що, ну, ви знаєте, багато художників, коли розпочалася війна, почали малювати саме війну і так далі. Але я хочу, як художник, можливо, це дуже голосно сказано, але я хочу дарувати людям якийсь позитив своїми картинами, якесь світло, якусь доброту. Алан вніс до збірки вірш про війну української письменниці Тетяни Федоренко, теж нині біженки. Ще до еміграції у Києві вона написала свою першу прозову книжку про життя експата в Україні. Тепер жінка разом з 2 дітьми сама опинилася в подібних умовах у Бельгії. Це така іронія долі, що я написала про експати і про експатів в цілому, які є колені на Клережині, яких відірвали від берега, і їх несе в океан. І тепер мене несе в океан на цій Клережині, і я не знаю, де буде прихисток, чим це все закінчиться. Хотілося повернутися, мої діти мріють повернутися, мої діти мріють жити в Україні. На презентації звучали вірші Алана про війну в українському перекладі і пісні, написані на основі поезії автора, у виконанні його подруги і біженки з України Олени.
Книжка вийшла нідерландською мовою і доступна в усіх онлайн-крамницях Бельгії. Автор мріє про переклад на інші мови і продовжує допомагати волонтерам, які збирають кошти для військової лікарні та солдатам на передовій в Україні. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.